Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже смачну і ніжну сирну запіканку. Готується все просто, але є декілька секретів, які зроблять нашу запіканку дуже ніжною і дуже-дуже смачною. Рекомендую! Готувати все, як завжди, дуже легко. Беремо кисломолочний сир чи творог, я не знаю, як правильно у вас це називається. Дивіться, я використовую домашній. До речі, як зробити такий смачний домашній сир, я ссылочку прикріплю в описі під цим відео. Це дуже смачно і просто рекомендую. Подрібнила трішки, якщо він у вас подрібнений, відразу відправляйте в чашу блендера або ж в глибоку миску. Додаю сюди сметану, кефір або кисле молоко, я сьогодні використовую кисле молоко, та жовтки. Цю всю масу необхідно збити до однорідної. Я використовую ось такий блендер, якщо у вас немає, можете просто взяти звичайний ручний погружний блендер і перебити. Або ж сир можна перемолоти на м'ясорубку чи перетерти через сито. Якщо захотіти, можна все зробити. І тоді з'єднати в однорідну масу. Бачите, яка кремоподібна маса в мене вийшла. Я додаю сюди манку, соду і все перемішую. До охолоджених білків додаю дрібку солі і збиваю до легких піків. Після цього починаю вводити цукор. Збиваю до ось такого стану, у нас має вийти білий стійкий крем. За цей час, бачите, як манка набухла, сода вже погасилася в кисломолочній продукції, і тепер обережно з'єдную дві маси. Обережно перемішую все до однорідної маси і подивіться, яка ніжність. Здається, всі ті ж самі продукти, до яких ми звикли, але трішки інший спосіб додавання один до другого цих продуктів, і ви отримаєте неймовірний результат. Мої діти просто в захваті. Форму для запікання я змастила вершковим маслом і присиплю трішки манкою. Викладаю все тісто в форму. Під час випікання воно буде гарно підніматися, але, звичайно, коли запіканка буде охолоджуватися, вона осяде. У мене сьогодні форма діаметром 28 см. Якщо ж ви візьмете менший діаметр, тоді у вас вийде висока і пишна запіканка. Я ще побачила на просторах інтернету, що творожну запіканку посипають мигдалевими пластівцями. Теж вирішила це зробити і не пошкодувала. Дуже смачно. Відправляю все в духовку розігріту до 180 градусів на 40-50 хвилин. Час випікання залежить, звичайно, від вашої духовки. Я як тільки побачила, що запіканочка підрумянилась, це означає, що готово. Виймається із форми вона досить легко, низ виходить дуже і дуже соковитим, а верх підрумянився і дуже ароматний. Вона дуже швидко осідає. Подаю такі запіканки злегка теплими. Я особисто дуже люблю сирні запіканки, щоб були теплуваті. Навіть якщо вони в мене залишаються на наступний день, я відправляю в мікрохвильовку буквально на 1 хвилинку і насолоджуюсь. Це дуже смачно, ніжно і соковито. Чимось нагадує чизкейк, але це не те. Дуже рекомендую приготувати саме за таким рецептом. Ну що ж, друзі, а я буду надіятися, що цей рецепт вам сподобався. Якщо так, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відеорецепти. До нових зустрічей! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!